Пан Володимир, житель Маріуполя. У день повномасштабного вторгнення Росії він разом з дружиною та донькою перебував вдома. З першого дня довелося рятуватися. Майже місяць жив в підвалі школи. На власні очі бачив, як із лиця землі зникає рідне місто. Там упала бомба. Все це ми бачили все своїми очима. Потім через недільку, де-то весь наш проспект, це як Перемоги, це був повністю розрушено. Сутки ми там просиділи в підвали, їжу готували на кострі, ходили під бомбами, під снарядами, вже знали, коли летять ці бомби, скільки нам секунд залишається до того, щоб сховатися. Із Маріуполя тікали фактично пішки. Так вже в квітні опинився у Франківську, де нині його тимчасова домівка. Історія цього чоловіка зацікавила волонтерів. Вона стала частиною виставки фотографій, яку днями презентували в Ужгороді. Відбувається презентація графічної новели на межі та виставка фотопортретів українців, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Пам'ять про цю історію має бути збережена для наших майбутніх поколінь, аби наша молодь в майбутньому пам'ятала і знала, якою ціною ми виборюємо нашу державність, нашу незалежність, нашу свободу. На світлинах 22 герої з різних куточків України і їх коротка історія. Волонтери Франківська випустили буклети зі світлинами під назвою «Втрачений дім». А 10 історій українців увійшли в графічну новелу під назвою «На межі». Це всі історії на реальних подіях і, відповідно, вони репрезентативні, по тому, що сьогодні відбувається в Україні. Ми хочемо розказати мешканцям західних регіонів і сусідніх країн про те, що довелося пережити людям, які тікають від війни. Головні герої новели – волонтери, які їздять Україною та спілкуються з постраждалими від дій агресора українцями. Всі історії реальні. Їх волонтери Прикарпаття відбирали самостійно. Минулого року наша організація, як і більшість, розвозили гуманітарну допомогу по прихистках, що розташовувалися в різних громадах Івано-Франківської області. Нам вдалося відвідати загалом 30 прихистків, і в кожному з них ми записували історію людей, які там проживали. Це історії дуже різних українців, але всі вони про той трагізм, який принесла Росія в Україну. Новелу випустили 4 мовами – угорською, румунською, англійською та українською. Її вже презентували в багатьох містах України та Європи, аби розказати про відвертий тероризм, який вчиняє Росія проти українського народу.